Максим Степанов повернувся до Одеси, проте лише для того, щоб узяти участь у культурних заходах. Зокрема, колишній очільник Одещини подарував художньому музею автопортрет Веніаміна Бабаджана. Унікальну картину, яка була написана у 1913 році, Степанов купив на аукціоні. Художник і мистецтвознавець Веніамін Бабаджан народився в Одесі у 1894 році. Тут він входив до Товариства незалежних художників, писав вірші й наукові роботи про художників Михайла Врубеля і Поле Сезана. Бабаджан відіграв важливу роль у культурному житті Одеси. Мені приємно, що от я теж там тоді фінансував, і ми так, по суті діла, збрасували з деньгами, щоб відремонтувати, відреставрувати. І це зовсім ще з другої зали. Це відремонтована криша, це другі стіни, відреставрований паркет. І ну, музей має весь знаходитися в такому стані. Поэтому вот это то достояние, которое у нас есть и которым мы не можем пренебрегать.